Ой, ходив до неї за сім год подому. Ой, на восьмом году остав додому війна. Обняла ночко, а що я за коня вожди, я говора. Шановні наші глядачі, ми привітали вас веселою музикою з села Кишляківка Миргородського району Полтавської області, якому присвячений цей концерт. І такий завзятий настрій, веселий, нам задавали учасники фольклорного гурту «Моравський шлях» обласного центру культури і мистецтва і допоміг відтворити кришниківську інструментальну традицію керівник ансамблю народної музики «Ярмарок» Володимир Гейко. Кришниківкою ми, харків'яни, познайомилися давно, це вже було десь понад 25 років тому назад. І наприкінці 80-х років і я, і тут присутня у залі Віра Осача з різних джерел познайомилася, побачила, вірніше, одна людина в концерті, я на екрані, побачила, як співає чудово полтавські бабусі. Тоді було прийнято, що ось схопив якусь інформацію, треба бігом туди летіти, записувати. Ми так і вирішили, що завітаємо у Кришниківку. І ось аж з першої, у 1988 році, і ми почали спілкуватися з традицією цього села. Село невеличке, в ньому і тоді, і зараз мешкає приблизно там 500 з чимось мешканців. І якщо поглянути сьогоднішнього такого карти сьогоднішньої, то можна подивитися, воно десь далеко знаходиться від райцентру, аж 40 кілометрів, це велика відстань. Воно подаль із таких великих шляхів, але все не так просто в історії цього села. Бо колись поряд з цим селом, з Кришниківкою, проходив великий Ромодалівський шлях. І всі оці моменти, що, які пісні зберіглися, чому саме ці пісні, які костюми зберіглися, вони всі пов'язані з такою цікавою історією змін, впливів, про яку я трошки буду вам розказувати. Зараз я запрошую наш фольклорний гурт «Моравський шлях» обласного центру культури і мистецтва. І почнемо ми з вами з давніх жанрів, з колядок. Yeah.
щастя побувати в цьому селі. І не лише чув бабусі, коли вони приїжджали до нас на фестивалі, фестивалі «Покуль» традиційної народної культури двічі в Харків, але ми й самі до них завітали у гості. Колись приїжджали ми на свято Купала. Це було дуже цікаво, дуже незвично, хоча вважалося, що всі вже традиції втрачені, але все одно люди і співали, і танцювали, і робили складку, і палили багаття. Все це ми бачили на власні очі. Але ж понад усе нас вразила, і ми радувалися цій можливості поряд з ними вивчити, наслідувати пісенна лірика Хрешняківки. Ліричні пісні, пісні про кохання, про стосунки, про якісь там життєві ситуації. З-поміж цих пісень найулюбленіша нами уральським шляхом і пісня, яка стала такою, як це зараз кажуть, візитівкою колективу гурту, це пісня «Вилітала галка» з глибокого балку. Ми навіть не зразу наважилися її записати на наші диски, але от коли кудись їдемо, то в першу чергу ми співаємо її. Це дуже така ефектна старовинна лірика. Ну, пробуємо. Вилітала галка. Yeah!
звучить дуже оригінальна пісня. Коли ми її записали, то просто не повірили своїм вухам. От так співають, співають про любов, про кохання, про невістку, про свекруху. І тут раз є пісня про море. Звідки вона взялася у абсолютно сухопутні, далекі не те, що від моря, але навіть від річок великих кришницьких, це невідомо. Ну, вірніше, трошки, коли ми почали розбиратися, воно стало відомо. Саме цей рамаданівський шлях, яким йшли військові, солдати, раніше ще козаки, приніс оці елементи незвичайних якихось там впливів з інших культур. І, ну, вірніше, з сусідніх, але саме ця морянська пісня, як ми її поміж себе називаємо, це переспіваний старовинний морянський кант петровської епохи, який зафіксований, це документально доведено, що він ще співався наприкінці, на початку 18 століття, і от таким чином його занесли до Кришняківки. Там бабусі переспівали трошки на свій лад, воно перетворилося на таку ну, яскраву, велику пісню, але сюжет про море. Синє море наступає, дрібний дощик накрапає, наш корабель потопає. Потопає. Після нас туди їздили, але якось так вийшло, що ми туди їздили
дуже часто. І десь там протягом 6 років це були неодноразові у рік експедиції до цього села. Основний матеріал нам розказували, співали, презентували 8 жінок. Я вже казала, що десь там наймолодша з них була 1915 року народження, а наймолодша 1930 року народження, а найстарша 1913 року народження. З цих 8 жінок унікальний лідер колективу Ганна Андріївна Петренко. Її фотографію ви побачите трошки пізніше в нашому слайд-шоу. Людина, яка, знаєте, завжди колектив крутиться автентичний, народний коло свого лідера, яка не просто тримає оцю вісь, але вона і оцю енергію задає. І це було дуже дивне відчуття, коли питання задаєш усім, в першу чергу відповідає вона. Заспівується пісню, завжди заспівала вона. Я дивувалася її просто унікальній пам'яті. На той момент їй вже було за 70 років, але вона настільки гарно пам'ятала абсолютно всі тексти, до кінця, куплети. Зараз ми співали вам всі пісні, ми трошки всі не доспівали, тому що у нас великий концерт, ще багато буде колективів, і неможливо проспівати цю давню лірику, там всі там 8-10 великих куплетів, а то навіть більше. Але для Ганни Андріївни це абсолютно не було проблемою. В неї, окрім унікальної пам'яті, було ще і таке надзвичайне розуміння, що ті люди, які до неї приїхали, воно не просто за цікавості, не просто, як кажуть, для того, щоб себе розважити чи їх. Вона прекрасно розуміла, що вона передає цю інформацію. І я зараз хочу, щоб ви послухали живі голоси Клюшниківки. А на екрані буде трошки фотографії. Фотографії настільки трошки, тому що ми не мали такої можливості відзняти все як слід. Щось я зараз взяла з інтернету, з сайту громади Клюшниківської, де є просто пейзажі сучасної Клюшниківки. Село звичайне, степове, ніяких таких особливостей в рельєфі, якихось таких там гарних краєвидів там немає. Але воно прикрашено гарним великим ставком, біля якого співалися веснянки, гралися Пала свята та інші свята. І звучати будуть 3 епізоди. Спочатку ви послухаєте, як Ганна Андріївна Петренко розповідає про домовиків і відьом. І не лише пісні, але й такі розповіді ми з цікавістю записували, тому що вони супроводжували життя нашого українського селянина. І, звичайно, це все було і в Клюшниківці. Другий фрагмент – це спів Калини Михайлівни Гончаренко, отого старшого покоління представниці, з сирітською піснею. Коли жінка вже була в такому поважному віці, вона згадувала свою нещасну молодість, і ці пісні найбільше так душевно звучали в її виконанні. Її трошки там підзвітує якраз Ганна Андріївна, яка привела тоді до неї в гості. А третій епізод – це унікальний жанр, який ви, може, ніколи в житті не почуєте в концерті, але він також записувався і зараз повинен прозвучати. Це голосіння. Голосіння – це як жінка тужила над покійником. Причому записати це в експедиційній ситуації надзвичайно складно. Як правило, не погоджується співати такі речі, але нам вдалося, більш того, вдалося навіть зробити студійний запис от такого голосіння. Єдине, що в такій ситуації людина співає по тим покійникам, що в неї є у сім'ї. Вона не буде співати про когось, хто ще живий, не дай Боже, але в когось завжди є померлі там батьки, там, хтось з роду. І от такий фрагмент голосіння. А в нас було, щоб у корови у хвості сирова нитка довга, іголка, сирова, та що пряль, іголка. Ото завжди у хвості, аж в тій мичці, задівають голку, як жене на пастівник. Ото задіва туди голку, обкрутила тією сировою ниткою, от її корови, кажуть, не возьме відьма. Ух ти. Да.
Ну, та це ж і про домаків. Ми ж їх не бачили, бо ми не робили вже цього. Вже ж за наше покоління пішло вже не воно. А раніше робили люди, що як йдуть на страст у пісту, в Страсну П'ятницю, і щоб ти свічку з дому взяв, там, щоб горіла вона в церкві, стоїш, держиш ту свічку. І тоді, як кончилось у 12 часів, кончається правило в церкві, йдеш додому, і в хату не йди, а прямо на горище. На горище ліз, йди на покуття, де покуття, де образ покутний. Там лежить така ж, як кішка, домовик. Називається домовик він. І ото ти дивись його, на того домовика, і ще й погладь. Ще й погладь його. Який, значить, його масть яка? Чорна, красна, черябий. Отаку скотину держи. Ото скотина буде йти в руку і буде хорошо, який домовик. Бо домовик, він в домі живе. Він должен бути у кожному хазяйстві. Він хазяїн. Він оберігає? Да, оберігав він оцю, да. Особено ж, як ото знаєш, що масть яка, і таку й держи. То вже та коровка чи коняка, все буде дуже гарно. Жила я 7 годів довою, та й не чула землі під собою. Привражили люди, вийде заміж, добре тобі будь. А я людську воленьку волнила, вийшла заміж, головку втопи. Утопила головоньку глибоку криницю, вийшла заміж за гірку п'ягани. Ой, мамочка ж моя рідненька, та й зазулечка ж моя, ой, сивенька. Та коли ж ти, моя мамочка ж рідненька, прибувала, що ти ж у нас також молодесенько ж забрала. Та в його ж ще дружина ж молоденька, та в його ж і дитиночка ж маленька. Та воно ж буде ходити уличками, та будуть же сидіти чужі ж батьки купочками, а воно ж ітиме та травичку прогортатиме, та свого ж батечка рідненько шукатиме. Та моя ж ти, мамочко, та моя ж ти ріднесенька, та мій же таточку, та мій же й дорогесенький. Та моя ж ти, дорогенька матусю, та де ж тебе везять? Ких же на тебе й малярів не нять? Та щоб тебе ж моя матінка змалювати. Та змалюю ж я твій портрет, та поставлю ж на божничку, та буду ж до його ранесенько вставати, та буду ж у тебе, матусю, моя правденька ж питати. Oh!
завітав гурт «Фарби» Харківської державної академії культури. Керівник цих чудових дівчат, вибачайте, що я до вас спиною, Галина Бриславець. І вона, і керівники інших колективів якраз і знайомилися з Крушниківкою буквально от з нами, з Муравським шляхом, на початку 90-х років. Зараз підросло вже інше покоління студентів, але спеціально для цього концерту вони відновили оцю пісню прекрасну «За річкою Дунайцем». І ще нам проспівають декілька пісень. Наступна пісня – дуже цікавий жанр. Може, не всі знають, що колись у селянських родинах молодих дівчат, якщо це такі от, ну, зайві руки були у сім'ї, або просто елементарно не вистачало грошей взагалі в сім'ї, відсилали кудись у найми. Працювали не лише чоловіки, але й дівчата. І якщо наймицькі чоловічі пісні також є, то саме жінки, коли йшли в чужі краї, це могло бути і сусіднє село, але якийсь недобрий хазяїн. Але це дуже часто було, наприклад, велике місто. Вони туди йшли працювати кимось, і це не обов'язково було там на якісь довгі роки, але дуже часто доля цих дівчат була невеселою, сумною. І народився отакий прекрасний жанр. Жанр, який об'єднує і ліричну пісню, і жіноче голосіння. Ми його називаємо строкові пісні, бо цей самий процес відправлення дівчини кудись у найми називався «Йти у строк». І строкові пісні є в Крушниківці, навіть не одна, а декілька. Це невимовно прекрасні тексти. Їх навіть коли читаєш, то розумієш, яка оце така кристалізована поезія драматична. Бо все, що, як кажуть, найгірше, що було на душі у дівчини, у жінки, воно все виливалося в цих текстах, в цих піснях. І саме на цій пісні ви відчуєте, що крушниківські тексти отримали і вплив російськомовних традицій. Тому що солдати, ви знаєте, спілкувалися на різних мовах, і на суржику в тому числі. І саме в цьому пласті таких от солдатських пісень це дуже так відчутно. Козацька я жонка, да вона заплакала.
Фольклорний гурт «Мережка». Yeah.
розкладали дві палички, утворювався такий хрест, і треба було стрибати, не наступаючи на ці палички. І кожного куплету в цій грі прискорювався темп, і людина, яка випадково наступала на цю паличку, вона страчувала і давала місце новому учаснику гри. І дійсно була абсолютно така для нас невимовна ситуація, коли ми побачили, що ці правила, всю гру нам показує бабуся добряче так за 70 років. Але вона така була худенька, вправненька, і на неї так от показувала, оце вона кожного разу так стрибає, дивіться. І це було докупало перед тим, як всі там святкували на березі, там на вигоні, клав біля багаття, розкладали ці палички і грали цю гру. Фольклористичний гурт «Лада» Харківської державної академії культури. Їм керує Олена Шишкіна, і вона також з давніх часів знайома з традицією клюшниківки. Дівчата нам проспівають веселенькі клюшниківські пісні. Так, як усюди, люди розважали себе не лише музиками, грою на інструментах, танцями, але й такими от веселими піснями. І одна з цих веселих пісень, цікаві такі трендички під язик. Вони в нас є на Харківщині, а оце полтавський клюшниківський варіант. «Думай-думай» – це коли хтось виказує оці трендички, як частушки, так, русські, а інші підспівують «Думай-думай-думай-думай». Ви з якої першої почнете? З Ярема. Веселенька пісня, така байка, що Ярема – то Хома. Що Ярема – то Хома, були рідні братя. Що Ярема – то Хома, були рідні братя. Та й забрали торбинки, та й пішли по шмотя. Та й забрали торбинки, та й пішли по шмотя. Що Яремі дають торбу, а комі у морду. Що Яремі дають торбу, а комі у морду. Та й полаялися, почувалилися. Та й зійшлися до купочки, та й порадилися. Це не наше, братце, діло, от таке шке поживать. Це не наше, братце, діло, от таке шке поживать. А то, братце, наше діло, давай зайців лови. А то, братце, наше діло, давай зайців лови. Хома копе хорта, а Ярема чорта. Хома копе хорта, а Ярема чорта. Що у Хоми все біжить, а в Яремі все лежить. Що у Хоми все біжить, а в Яремі все лежить. Наполаюлися, почуварилися. Зійшлися до купочки, та й порадилися. І зійшлися до купочки, та й порадилися. Це не наше, братце, діло, от таке шке поживать. Це не наше, братце, діло, от таке шке поживать. А то, братце, наше діло, давай церкві співать. А то, братце, наше діло, давай церкві співать. Десь узявся поломар, де є церкви господар. Десь узявся поломар, де є церкви господар. Як ударив кому в пицу, а Ярему в пику. Наробили дураки повну церкву крику. Знов полаялися, почабарилися. Знов полаялися, почабарилися. І зійшлися до купочки, та й порадилися. І зійшлися до купочки, та й порадилися. Це не наше, братце, діло, от таке шке поживать. Це не наше, братце, діло, от таке шке поживать. А то, братце, наше діло, давай рибку лови. А то, братце, наше діло, давай рибку лови. Хома копе в човна, Яремове серце. Хома копе в човна, Яремове серце. Взяло кому за живіт, Ярему за серце. Взяло кому за живіт, Ярему за серце.
думай, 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 май, та й думай, думай, та й думай, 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 найархаїчні жанри – веснянки, колядки, купальські пісні і деякі балади. І зараз якраз прозвучить весняночка. Де місяцю перед раю не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде до
ще одна рекрутська пісня. Солдатська вже звучала, рекрутська, некрутська, рекрутська. Так називали людей, які або йдуть в армію, або вже там знаходяться. І одна з таких пісень, ну, звичайно, що її треба, щоб заспівав хлопець. Правильно? Ну, я почну трішечки. Не плач, мати, не журись на те молоко.
такі жвавенькі, енергійні клюшниківські весільні. На них дуже багато текстів існує. Вони співали текст, який співається «Свекрусь». Правильно? Я хочу, щоб ви, дівчата, намагаються і в своїх костюмах відповідати полтавські традиції. Вони тут у нас майже на всіх полтавські керсеточки, частково полтавські плахти, віночки з пір'ями і так далі. І це енергічний колектив, який також відтворює автентичні традиції Слобожанщини, Харківщини, ну і у даному випадку і Полтавщини. Дуже дякую, керівник Ірина Романюк. Зараз ми вам трошки фрагментами, може не все повністю, покажемо, як звучала старовинна купальська клюшниківська пісня. Там, окрім цікавих текстів, манери з точиком, якраз у тієї саме манери з точиком, зберігся ще й тип перехвату, коли заспіву пісні співає не одна дівчина або жінка, а одна заспівує, друга перехвачує. Це також такі от гуртові такі елементи співу, дуже цікаві. Ой, постіжи, кохою, сєй!
наших улюблених пісень «Бражечка». Бражечка, з ким я тебе, Бражечка, пити буду? Без милого, дружбенька, без примету. Ой, Бражечка, Бражечка, ой, ми вдова. Yeah.
якраз мужики говорили їх проспівати вам рекрицьку, так як це положено, на трьох. Ой, давна партія невеличка, гей, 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 в нас партія невеличка, полтора ста чоловічка всі. Ой, да ми подходим кабакуда, гей, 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 ми подходим кабакуда, лише шинкар на боку да спить. Ой, да уставай, шинкар з постелі, гей, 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 уставай, шинкар з постелі, бо наробимо потелі ми. Ой, да виганяла я скотину, гей, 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 виганяла я скотину на широкою долину пасть. Ой, да сама сіла під горою, гей, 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 сама сіла під горою, говорить солдат зо мною річ. Ой, да ви солдати молоді, гей, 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 ви солдати молоді, у вас кудри завивниється. Ой, да ми на то кудри кудрили, гей, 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 ми на то кудри кудрили, щоб нас дівочки любили всі. Ой, да кудри виця перестали, гей, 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 кудри виця перестали, дівки любить нас не стали всі. Ту співочу частину нашого вечора ми завершуємо, але пропонуємо вам, ну, інтерактивчик невеличкий. Перед цим декілька слів. На початку концерту ви почули наших музик. Інструментальна традиція в Кришневкірці, на жаль, була зафіксована саме в такому форматі. Гармошка, баян, бубен. Ми розпитували про скрипалів, але там їх вже не пам'ятали, не було. Село дійсно зустрілося з цивілізацією, з міською культурою, мабуть, раніше, ніж інші села Полтавщини. І це навіть і в костюмах, які зберіглися, в вбранні народному, також відчувалося, бо в них більше були такі сорочки вже розшиті пізним фрестиком, як оця на мені. І не було вже плах, були спіднички з плісовими обкладинками. А зате, ну, попри все, люди наші любили танцювати. І якщо музик поряд не було, вони придумали отакий дуже цікавий жанр. Називали вони, а ми кажуть, давайте музику заспіваємо. Як це музику? Музику заспіваємо. А оце каже на полі, як ото дівчата чи навіть і хлопці, зберемося відпочити там трошки, втомилися. Треба ж потанцювати, ані під що танцювати. То оце під язик танцювали. Тобто, як ото трендички співали «Думай-думай» під язик, так і в них, у Кришневківцях, була музика під язик. Під неї трошки пританцьовували, а сама ця мелодія і вимова окремих звуків, вони створювали таку ілюзію гри музикантів. Ми зараз пропонуємо вам приєднатися до цієї ілюзії. Дехто тут з наших постійних відвідувачів знає цю нашу музику. Так, треба вивчити нам чотири фрази. От зараз, давайте так, я умовно кажучи, от вас ділю пополам, половинку, так, залу, і ще на чверть. Тобто нам треба чотири партії, чотири голоси. У нас будуть, давайте так, ми спочатку вам покажемо, як це робиться. Перша фразочка звучить так. Брате Йога, брате Ване, Ване, Ван. Це перша. Це перша партія. Брате Люха, брате Ване, Ване, Ван. Це перша. Це візьмете. Три носилка, 20 пар. Зараз це носили 25, а не скажемо. Третя фраза. Приходи, кама, додому, льоду дам. Приходи, кама, додому, льоду дам. І тут нижня партія. От комори до комори, по